Батьки іногородніх дітей не платитимуть за відвідування ними дитсадків у Тернополі. Принаймні, так кажуть у Тернопільській міській раді. А хто ж платитиме, дізнаємося сьогодні у нашій студії. Поруч зі мною Ольга Похиляк, начальник управління освіти і науки Тернопільської міської ради, та Василь Цаль, начальник відділу освіти Тернопільської районної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, тож, власне, таки з освітянами говоримо, тому що це питання освіти і дошкільної, і також позашкільної. Напевно, пані Олю, знаю, що була певна комісія, домовленість з всіма причетними до цього фінансування, співфінансування, до цих міжбюджетних трансфертів. Отож, чи можемо ми сказати, що батькам хвилюватися не варто? Так працювала комісія. Я думаю собі, що вона продовжить свою роботу на рівні міської ради голови міста Сергія Тельча Надала, голови районної державної адміністрації Олександра Похилого і Андрія Галайка, голови районної ради. І брали участь в засіданнях голова Великогиївської громади і голова громади Байківець. Відповідно, працювали робочі групи з числа начальників управлінь, заступників, начальників фінансів. Буквально на рівні вчорашнього дня є певні домовленості з головою Байковецької громади про те, що вони при прийнятті бюджету планують кошти. Закластися, так? Тобто так, вони закласти будуть кошти платити на наступний 2018 рік і будуть здійснювати проплату за своїх діток. І є домовленості попередні з головою Великогиївської громади. Правда, вони там ще ведуть перемовини з кожною мамою, батьком, зокрема. Говорять про те, що в них є свій садочок в Великих Гаях і, в принципі, не повністю він заповнений. Власне, якщо батьків є бажання, вони можуть повернутися туди. Але на рівні вчорашнього дня домовленості з головами громад є. Опрацьовують, я думаю, собі пан Василь скаже, яка ситуація в Тернопільському районі. Міський голова ще на минулій сесії, яка відбулася нещодавно, дав протокольне доручення, яке було проголосоване, про те, що міський бюджет бере на себе пільгову категорію дітей. Ті, які працюють, батьки працюють в комунальних установах міста, приватні підприємці, які сплачують податки, власники. Це дуже важливо. Тобто це не всі, хто працює в Тернополі, так? Це не ті, хто працює, можливо, в бюджетній сфері. Це не всі, сфері, хто працює в Тернополі, але на сьогоднішній день, ми б зараз не акцентували на цьому увагу. Власне, я би хотіла запевнити всіх батьків, щоб вони були спокійні, їм не прийдеться зараз здійснювати ніякої проплати. Пункт 4 рішення сесійного про міжтрансфертні угоди відтермінований до квітня 2018 року, до того часу, поки не будуть вже остаточні домовленості, не підписані угоди з головою районної ради і з головами громад. Це дуже важливий пункт, я думаю, ми до нього ще повернемося, тому що саме він спричинив так і пікет цих матерів під Тернопільською міською радою та й обласною адміністрацією. Щодо кількості дітей, скільки іногородніх дітей навчається? Тому що в дошкільних навчальних закладах. Адже вчора пан Галайко сказав, що це 550 дітей. Тобто, що це вдвічі менше, ніж та кількість, яку декларуєте ви. Я не можу трактувати інформацію, яку подавав Галайко. Я кажу, що наші заступники, інспектори по дошкільній освіті і всі завідувачі протягом останніх двох тижнів чітко працюють над списком, над тих дітей іногородніх, які навчаються і виховуються в наших дошкільних навчальних закладах. І от, власне, картина вже на вчорашній день була конкретна. В нас на сьогоднішній день навчається 1583 дитини з Тернопільського району, з Великогиївської громади, Байковецької громади, з різних районів області і не тільки, із інших обласних центрів, де їхні батьки зареєстровані. Батьки працюють тут, мова йде про реєстрацію. Якщо хоч один з батьків зареєстрований в Тернополі працює, значить він вважається мешканцем Тернополя і тут, власне, про нього мова не йде. Тому от така картина. Так, ну давайте послухаємо позицію районної адміністрації, тому що, якщо ми бачимо, Байківецька громада вирішує своє питання так між бюджетними трансфертами, Великогаївська також, напевно, намагається в процесі. Скільки це всіх тих решту, хто не входить ні до Великогаївської, ні до Байківецької, і, власне, за яких, напевно, доведеться платити вам?
Ну, передусім, я би хотів тут акцентувати увагу над тим фактом, що ми зараз говоримо за іногородніх дітей. Але також не озвучено, що більше сотні дітей ходять з інших областей України. Більше 360 дітей ходить з інших районів Тернопільської області. Якщо засідає робоча група і, наприклад, є представники з Тернопільського району, з Великого Гаївської об'єднаної територіальної громади, з Байковецької, то з тих районів ще контактів, мабуть, ще ніхто і не наводив. Це перший такий маленький нюанс по іногородніх дітях. Наразі... Дуже важливо, щоб ми не забули, ви кажете, навіть з інших областей, так? Що ви будете робити з цим з інших областей? Звертатися... Будемо приймати додаткові рішення. Тобто звертатися до керівників однозначно областей? Ну, другий етап, як на мене, то треба вести перемовини з керівництвом області, головою обласної державної адміністрації, головою обласної ради про тих дітей, які зареєстровані, умовно кажучи, з Лановецького, з Барацького, Требовлянського району. Тут не важко, я думаю собі, якщо буде позиція і бажання йти на зустріч керівництва області на рахунок, скажімо так, проплати. Чому ми саме сьогодні піднімаємо це питання, тому що хоча воно не нове, тому що вчора були певні перемовини, але завтра сесія районної ради Тернопільської, міської і незабаром обласної. Тобто, в принципі, вони би на цих сесіях буде прийматися бюджет, і тут мали би ці кошти бути закладені, наскільки я розумію. Тому, в принципі, треба вирішити це питання терміново. Тож, пане Василю, чи закладаєте ви завтра кошти, тому що засідає зараз бюджетна комісія, які вам кошти потрібно закласти, якщо це, власне, ми зараз говоримо за дітей, які проживають і зареєстровані в селах Тернопільського району, ну, от саме ці ваші? На цей момент можу стверджувати, що в проєкті бюджету так будуть закладені ці кошти, які в майбутньому можуть компенсуватися за надані послуги з боку міської ради. Однак наразі ми ще чекаємо точної інформації по кількості дітей і безпосередньо по списках цих дітей, які проживають у Тернопільському районі. Також у нас ще є деякі питання до вартості наданих послуг. До речі, дуже цікаво, чому це 1200 гривень, якщо ми враховуємо різні заклади. Ми неодноразово на ефірах говорили про те, що є дитсадки там з ліпшим матеріальним становищем, є з гіршим. Чому однакова ціна для всіх? Це до мене, напевно, питання. Так, тому що їм треба закладати, так? І чому... Я дам відповідь. Ми готові дати відповідь. Я ж наголосила на тому, що рішення про міжтранспортні угоди прийнято давно. Чому, от, власне, той період десь представники районної ради і громад різних не працювали з нами в плані вирішення і підписання угоди. Зараз активізувалася ця робота, і ми, я думаю собі, що знайдемо спільну мову, і все буде нормально. Тому ми чітко прорахували вартість перебування дитини на один день. Суть в тому, що десь попередньо це була така цифра, фінансове управління готувало її, беручи до уваги і комунальні послуги, і зарплату педагогів. І це на загал була сума виведена 1215 гривень. Це при умові, чи ходить дитина, чи відвідує садок. Однозначно, будемо брати до уваги тільки ті дні, конкретно за надані послуги, коли дитина перебуває в садочку. Адже, я хочу сказати, в нас така статистика, що приблизно, коли вже за підсумками року ми робимо десь певні підсумки, підводимо і фінансові в тому числі, 60% відвідує садочок. Це, звичайно, десь в якомусь садочку більше, менше. Одна дитина теж може частіше ходити, але в загальному, у середньому отак. Це 60%. Тому ми взяли до уваги ще, звичайно, і перебування дитини в різних дошкільних закладах. Однозначно сума буде скоригована, скоригована і буде різна. Є в нас спецсадки, де діти-інваліди, де є наповнюваність по 8-10 дітей, там однозначно суми набагато більші. Але я переконана, що діти-інваліди – це пільгова категорія, тут не будемо ми вести мову про них. Тобто, ну, можливо, сума ця буде менша, ніж 1200 за місяць. Однозначно. Щодо кількості дітей, чи ви вже приблизно хоча б можете розуміти, якщо на день порахувати, яку суму хоча б приблизно закладати? І чи є звідки? Тому що ми говорили, що ваш бюджет 4 мільйони, так, якщо я... Далеко не так. Це далеко не так.
сьогодні приходила бюджетна комісія, безпосередньо на дошкільну освіту були закладені всі кошти в Тернопільському районі, необхідні для функціонування дошкільних навчальних закладів протягом цілого календарного року. Ніяких затримок в заробітній платі, енергоносіях, інших виплатах не буде. Щодо цих коштів, які планується закласти для сплати за надані послуги, безпосередньо ми орієнтуємося на ту цифру, яка була попередньо нам надана, це 303 дитини. 303 дитини. На таку кількість дітей зараз іде якраз основний акцент робиться. Однак, тобто, якщо 1583 дитини – це іногородніх, вважає міська рада, то лише до Тернопільського району – це 303 дитини. 303 дитини, за які на перспективу, коли буде підписана угода, буде проплачувати район. Ще є 310 дітей. Ми говоримо зараз про район, зважаючи на те, що зі мною тут мій колега представляє начальник відділу освіти Тернопільського району. 310 дітей лягає на плечі нашого бюджету, це так звані пільговики, які, за яких буде проплачувати міська рада. Тобто це, що ми назвали, це діти тих, хто працює в комунальних закладах Тернопільської міської ради, також на підприємствах. І приватні підприємці, власники підприємств, і учасники бійці АТО. Тобто цих ви берете на себе? Діти-сироди, тих, які під опікою знаходяться. Разом це 613 дітей. Ну, це може бути десь міграція, кількість, зовсім вже незначна буде. І хочу вам сказати, буквально за останній місяць, півтора, немало-небагато, 130 дітей зареєстрували. Батьки, які були зареєстровані. Хто проживав, але не мали прописки, так, тепер прописалися. Вже, власне, прописалися в Тернопіль. Пане Василю, ми знаємо, що немає державної субвенції на дошкільну освіту. Чи можете ви її з освітньої субвенції ці кошти надати? Чи це будуть ваші власні заробітки? Що це за кошти будуть? Тому що на початку цієї дискусії, розмови про ці міжбюджетні трансферти, ну, ви говорили про те, що немає таких грошей. Кількість дітей зменшилась насправді, тобто це вже небагато, але все-таки у вас немає субвенції на ці витрати. Передусім, не зрозуміло, звідки взялася інформація про те, що на дошкільну освіту виділяє держава якусь субвенцію. Ну, держава виділяє так субвенцію тільки на загальну освіту, навчальні заклади. Відтак ми кажемо, що дехто вас немає. Дехто трішки старався спекулювати на цій темі, але це на нинішній момент є абсолютною неправдою. Інше питання, що освітня субвенція має чітке спрямування. Вона може використовуватися лише на оплату праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. На інші статті витрат вона використовуватися не може. Лише в випадку, якщо на кінець бюджетного року у нас залишиться залишки освітньої субвенції, ми зможемо їх використати на оплату комунальних послуг, на, знову ж таки, по школах загальноосвітніх, на закупівлю комп'ютерів, комп'ютерних класів і на зміцнення матеріально-технічної бази, знову ж таки, загальноосвітніх шкіл. Тобто це означає, що ви власні так кошти мусите так віддавати? Це означає повністю, що оплата за послуги, які пропонує надати нам міська рада, ляже на власні плечі наші. Обласна рада вам не допоможе? Наразі я не можу коментувати таке твердження, оскільки я такої інформації не володію. Ну, але ми чітко повинні зрозуміти, що 1 січня і жодних претензій до батьків бути не може. Так? Так. Якщо ви кошти не знайдете, то, в принципі, до 1 квітня щонайменше є це відтермінування. Кошти закладені в міському бюджеті, так що я хочу наголосити, щоб не хвилювалися ні педагоги, вихователі, ні батьки. Чи не можна побудувати садок? Чи в нас вже є садки в районі? Чому? Чи відремонтувати їх? Чи якось таким чином вирішити проблему? Чи не розглядали можливість? Звичайно, що ми такі можливості розглядали і розглядаємо, і далі будемо розглядати. Вже є розроблений проект по будівництві нового садочка у селі Підгороднє. На завершальному етапі розробка проекту по будівництву нового садочку у селі Чистилів. Також розробляється проект по будівництву садочка у селі Біла. Окрім того, думаю, так, що це допоможе вирішити це питання, треба буде менше тоді платити. Ми будемо сподіватися, що це питання буде вирішено. Окрім того, ми також працюємо і над можливістю відкриття додаткових груп у інших садочках, які вже є, які вже є існуючі. Зокрема, Гаї Шевченківський, я знаю, так? Там також так можна. Там є можливість додатково відкрити одну групу. Є можливість і по Березовиці, ми розглядаємо можливість в двох приміщеннях додатково ще відкрити в одному або в іншому по дві групи.
І вже, що саме головне, навіть на наступний бюджетний рік вже є частково передбачені кошти на виконання цих робіт. Отже, ми сподіваємося, що на грудень наступного року нас по окремих хоча б населених пунктах цих проблем вже не буде. Бачите, таке рішення Тернопільської міської ради простимулювало побудувати і відновити дитсадки. Я хочу запитати, зараз доповнимо. Хочу зараз... доповнити, да. Ну, будь ласка, пані. Я хочу сказати про те, що ми десь випереджували події. Ми розуміли, що розбудовується місто, буде більша потреба для того, щоб влаштувати батькам дитину в дошкільних закладах в будь-якому мікрорайоні, і ми це робили. Ми практично всі орендовані приміщення зараз використовуємо, відповідно, відкрили додаткові групи. Це більше 50 груп. Якщо ділити 56 груп, це в середньому десь 6 закладів. Ми відкрили останні роки 2 дошкільні заклади. Але у нас теж є на черзі ще діти. Ми не можемо всіх дворічних діток взяти. Але я авторитетно хочу заявити, що порівняно з іншими обласними центрами ми створили умови, починаючи з 3-річного віку, коли з декретної відпустки виходить мама. Ми беремо, до цього часу брали всіх без винятку, і міських. Ми зараз говоримо про дитсадки, але важливі також музичні школи, так, позашкільні навчальні заклади. Що тут? Тут ви точно не збудуєте ще музичну школу. Тобто тут кошти ви також якісь передбачали, домовленість щодо цього, цієї сфери є? Наразі нас Ольга Петрівна запевняла, що питання музичних шкіл і загальноосвітніх шкіл не буде постачати. Музичні не школи буде взагалі. Не треба таке питання, так. Не треба піднімати, там... і воно не буде. В нас там проблем нема. Музичні школи не підпорядковані освіті, але я знаю, що там проблем немає. Що стосується позашкільних закладів теж, що стосується загальної середньої школи, ви маєте знати, що теж на сьогоднішній день з місцевого бюджету проплачується зарплата всім техпрацівникам. Але мене цікавить, чи не будете ви вимагати? Ми гарантуємо і, як правило, слова дотримуємо, що мова йде зараз тільки про дошкільні навчальні заклади. Тому що в першому рішенні йшлося і про позашкільні. Ні. Я веду зараз мову про загальні середні школи. А спортивні? Ну, тобто ми зараз включаємо спортивні школи і все спортивні інше. Спортивні школи – це підпорядковані молоді і спорту. Не знаю, яка ситуація. Ну, знаю, що, напевно, може, і батьки проплачують там, підписують певні І ще щодо рішення відтерміновано до 1 квітня. Чи не було ідей взагалі його скасувати, цей 4-й пункт? Чи ви так перестраховуєте? Я думаю собі, що це нормальне рішення, тому що буде підписана угода і буде зняти всі інші питання. В першу чергу пункт 4-й даного рішення. Я би тут хотів прокоментувати. Пункт 4-й є ключовим моментом для Тернопільської районної адміністрації районної ради. Отже, оскільки в нас є позиція батьки, до цього процесу не мають ніякого відношення. І те, що десь хтось комусь сказав платити, воно вже є, по суті, незаконне. Ну, слава Богу, Ольга Петрівна вчасно відреагувала, і більше таких звернень до батьків з боку адміністрації дитячих садочків не було. На нинішній момент немає. Ну, принаймні, ті батьки, з якими ми спілкуємося, такої інформації до нас не доносять. Ну, і надалі, я сподіваюся, що дійсно таких звернень до батьків, щоб вони платили за своїх дітей, не буде. Ну, а щодо 4-го пункту, безпосередньо батьків з цього процесу потрібно вивести, оскільки вони до процесу міжбюджетних трансфертів не мають ніякого відношення, це не їхні питання, це не їхні проблеми. Така позиція і голови районної адміністрації, і голови районної ради. Я хочу сказати, що ніхто батьків не вимагав грошей. Я думаю, що адміністрація, керівництво дошкільних закладів спілкувалося з батьками і десь вели мову про те, щоб апелювали до голів громад, бо мова йшла про підписання міжтрансфертної угоди. Так, але цей 4-й пункт, про який ми говоримо, і зараз, можливо, не всі розуміють, про що там писало, що просимо батьків забезпечити виконання рішення самостійно, якщо не виконає певний орган влади. Тобто це рішення самостійно забезпечити виконання мене б як маму також налякало. Тому, можливо, і не говорили, що треба платити таку суму, але це рішення, можливо, в принципі... Не потрібно лякатися. Діти навчаються, виховуються в відповідних прекрасних умовах. Запевнення є і міської ради, і районної. Я думаю, собі проблем не повинно бути. Пане Василю, завтра сесія Тернопільської районної ради. Вже ви там проголосуєте? Ну, тобто, чи буде питання, не знаю, як депутати проголосують чи не проголосують, але вже на цій сесії будуть кошти закладені, так? Завтра... Кошти в загальному закладаються в бюджет на рік. А безпосередньо питання про підписання угоди, воно, мабуть, буде поставлено на голосування тоді, коли буде безпосередньо проєкт цієї угоди. На нинішній момент проєкту угоди ще немає.
Ну, важливо те, що ми зрозуміли, що батьки 100% не платитимуть, і їх з цього процесу, принаймні до 1 квітня, ми точно відсторонили. Це дуже важливо, аби всі батьки заспокоїлися і перед новорічні свята також йшли з гарним святковим настроєм. І питання ще, яке також багатьох хвилює, пані Олю, чи передбачені кошти, якщо, власне, таке рішення, адже багато тернополян, які тут прописані, так, тут завжди жили, виїхали до Києва, до Львова і там навчаються, працюють. І якщо до вас звернеться міський голова Києва чи Львова і скаже, заплатіть нам за цих дітей, чи кошти є передбачені і чи ви готові на такі міжбюджетні трансферти? Ми готові на такі міжбюджетні трансфери. Я скажу більше, буквально на вчорашньому засіданні представники з громади і з районної ради сказали про те, що десь так? кілька дітей навчаються без питань. Ми зразу сказали, ми не тільки на словах і на ділі, і документально підтвердимо, або відмінусуємо, однозначно це прийнято буде до уваги. Ну, я вам дякую, це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре.